120 років адвентизму на Рівненщині святкують місцеві віряни. 1897 року німецький церковний журнал навів статистичні дані, що в Рівному 9 осіб регулярно проводять богослужіння по домах. Із 1919 по 1939 роки Волинь і Галичина входили до складу Другої Речі Посполитої. Терпимість польської влади до протестантів дозволила адвентистам розгорнути видавничу діяльність. Місіонери поширювали періодику по всіх регіонах країни. 1927 року адвентистські громади на Волині та Рівненщині утворили єдину організацію. Та й тоді віруючі не мали права реєструвати громади та зводити молитовні будівлі. 1939 року Рівненщину займають радянські війська. Становище церкви різко погіршується. Олексій Кулініч розповідає, що його родині довелося проводити богослужіння підпільно, щоб не стати жертвами переслідувань з боку карних органів. У нашій хаті собрання було із 32-го року. Батько мій вже женився в адвентисту, ввінчався. Ага. І, розумієте, так воно чи склалось, чи так Бог вів, коли мене дражнили субота, суботні, значить. Активісти і пастори громад німецької національності за розпорядженням влади були вимушені повернутися на історичну батьківщину. Відтак громади поріділи. Під час Другої світової війни через те, що адвентисти не працювали по суботах, їх нерідко вважали євреями та намагалися відправити до концтаборів. Після війни реєструвати громади дозволяли лише в селах, тож місця богослужінь у Рівному, Дубні, Костополі, Здолбунові не мали реєстрації. Щосуботи рівненські адвентисти долали до 60 кілометрів, щоб відвідати богослужіння у селі Перевередів. У 1960-х роках репресії зростають, набуває розмаху атеїстична пропаганда. Влада намагається відчихнути молодь від церкви, обіцяючи за це перспективи освіти і працевлаштування. Дітей з адвентистських сімей по суботах змушують відвідувати школу, перешкоджаючи їм бути на богослужіннях. Ага, виріс, пішов в армію, я в армії, ну як в армії, і в мене було таке відчуття, мене могли оставити там, бо я був розвитий хлопець, але мене якби кончить і прийти із армії, прийняти хрещення. Я прийняв хрещення, от, ну женився. Ну і тут случилось так, що ходили по хатах, збиралися, і один з братів, не знаю хто, каже, що подавайте документи, ну, реєструвати вже якусь там общину. Ми склали двадцятку, на той час було, два брати пішли, то їм як дали там, де вони були, вони сказали, ми більше туди не підемо, воно нам не треба і так далі. А мене як хтось отак стояв, каже, Льоша, давай іди і щось роби, бо вже ми викрились як люди, і вже нас тут ловлять, шукають і так далі. Я ходив 3 чи 4 роки без кінця, без краю, по всіх і вся. Бували моменти, що не хочеться йти, тому що не хочеться. А мені як хтось отам стояв і говорить, надо йти, Олексій, надо туди йти. Пасторів було так мало, що їх закріплювали не за місцевою церквою, а за сіткою громад на великій території, якою служитель мусив опікуватись. Пастор Петро Подолін організовував служіння на Рівненщині з 1961 до своєї смерті у 2013 році. Обшуки і міліцейські облави були сумною нормою церковного життя в країні розвиненого соціалізму. Я прийшов в церкву у 70-му році, минулого століття. Був Подолін Петро Іванович, ми приймали хрещення, там ще деякі, у темні, як кажуть, віка, тому що це було ночі, не можна було так приймати хрещення. От, ми прийняли хрещення, ну, і ми почали трудитися. Так як в мене була машина, автомобіль, от, то я возив по всіх районах, як би сказати, проповідь. Там. Був Петро Іванович, там брали співаків, щоб поспівати, проповідь сказати. І однажды приходить лист, що на моє фамілію мою, що треба машину конфіскувати, тому що він розвозить сюди і людей, зводить людей до других там вір. Зачитали його у церкві. Це вже було при найкурсі.
От, і всі вже так молилися після того, що тому що то вже зараз всіх вже ж підуть у цей по списку. Але після того нічого. Нічого не було. Я не боявся, і ми всі не боялися. Ми далі їздили кожного і суботи, кожної неділі ми їздили проповідати. Але не боялися. Що буде, то буде. Зараз у Рівному 250 членів Адвентистської церкви. 1992 року відкрили молитовний будинок в центрі міста на вулиці Дубенській, 25. Того ж року утворили другу громаду. Місцеві віруючі пишаються відомим на всій Рівненщині хором, який функціонує з 1945 року. Великий успіх мали ми через те, що у нас була сильна молитовна група. Кожної суботи вони приходили година 9, 9 до 10, і всі прохання – це дуже велика була підтримка. Ну і на той час це такі великі іванські програми проходили, тому старалися дійсно їх використовувати. Ну і не тільки, щоб люди прийшли, а ми старалися якби тих нових членів церкви оточити такою любов'ю, щоб вони могли залишитися. І в мене такий принцип роботи, що просто такий наголос роблю на нових членів церкви. І з ними співпрацюю, щоб їх залучати до якоїсь роботи, служіння, і тоді воно. І вони лишаються в громаді, ну і є з ким працювати. Дуже приємно було з молоддю співпрацювати. І от ми проводили для молоді оці уроки. Я знаю, в кого я повірив. І в 2000 році 10 чоловік молоді прийняло хрещення. Оксана Туча, Вадим Гунько, Рівне, Вісті Надії.